Напередодні Дня Незалежності із почестями та трепетом франківці вшанували національний прапор. Під час святкування жовто-блакитний замайорів на головній площі міста. Представники влади, котрі долучилися до святкування, кажуть, десятиліттями за український стяг боролися та помирали. Тож не за горами той час, коли під ним святкуватимуть перемогу. За український прапор або ж за поєднання кольорів переслідували і гноїли в тюрмах та концтаборах. Але український прапор став символом української перемоги у багатосотлітніх змаганнях за українську державу. І я переконаний, що і сьогодні він стане символом української перемоги і замає над кремлівськими вежами. На Вічовому майдані франківці, котрі прийшли на святкування у вишиванках, ледь стримують емоції. Кажуть, війна змусила подивитись на національний символ по-іншому. Горжуся, що у нас такий народ героїчний, переможний. Я думаю, що ми всі переможемо. А наш прапор, напевно, цей символ, напевно, нашого такого дійсної такої перемоги, радості і світла над Україною. Ми маємо пам'ятати про те, що за це синє небо над нашою головою. І за наш добробут, наше благополуччя, багатство борються бійці, наші захисники на сході України. І вчора тим більше був день пам'яті наших захисників. Ми маємо завжди про це пам'ятати, тому це свято набагато більше тепер має цінність і символічність, ніж воно було до того, як нашу Україну почали загарбувати. Без зброї та поліцейських наплічників на свято завітав і головний поліцейський міста. Каже, День національного прапору відзначає щороку. Це не такому ж рівні свято, як і День Незалежності для мене. Не знаю, які слів можна підібрати, але просто бере гордість за Україну, що в нас такий символ, такий герб, такий прапор, така Україна. Після підняття стягу для мешканців міста влаштували невеличкий концерт. Лілія Звончук, Андрій Гаргара, телеканал 402.